дня усім. Ми знов в нашому Оріхові. Побитий Балінгат. Кацап'йо побило дуже. Дома. Завезли людям ось корм передати. Табличечка ціліла, висить. Ти бачиш, вийде ще й. Ось так ось суки палять фосфором чи чим. Я думаю, да, щось таке похоже на фосфор тварі. Ось така, така гадость падає, пропалює. Прямо ж землю падає. Деревинка згоріла. Школа тільки зробили музиканти. Оце така канава. 66-й дом. Нема слов. Нема слов, одні емоції.